спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Шеву, ти не бачив на стінах нашої печери якихось знаків чи малюнків? Якось не звертав уваги. А чому питаєш? Тому що прадавніми зображеннями на камені записано перші легенди і міфи нашої землі. Зрозумів. То як комікси. Трохи малюнків, трохи тексту. Ми у легенді про одну з найвизначніших пам'яток України. Про кам'яні могили на річці Молочній. Тепер це гроти і кам'яні стіни, на яких збереглися символи й малюнки давніх людей. А колись було величезне місто, збудоване нашими пращурами. Ця легенда прийшла з тих часів, куди ще навіть історія не зазирала. І вона записана тепер знаками на каменях. Ще до побудови єгипетських пірамід жили тут працьовиті люди, які збудували прекрасне місто Арату. Мене не вибрали на голову міста. Я їм помщусь, я зруйную їхні душі. Купляйте мечі, купляйте стріли й луки. Ними можна вбити багатшого сусіда. Алкоголь! Дешевий алкоголь! Працювати не потрібно, пропивайте те, що маєте. Найкращі наложниці, дешево. Не піддавалися жителі міста на спокуси чаклуна, не приймали його грішних пропозицій. Дедалі злішим ставав чаклун. І вирішив він знищити місто, якщо не може ним заволодіти. Хай зникне це місто і стане руїнами, а люди ніколи не дізнаються про його існування. І досі зачароване місто стоїть на Молочній річці. А як його розчаклувати? Написано в дивних знаках. А хто їх прочитає, зрозуміє усі мови світу, бо звідси вони пішли. Бик б'є змія. Сні. Бик б'є мене. Сні. Поки не розшифрую, не піду. Тут стільки легенд записано. Ці дивні знаки вкривають гроти кам'яної могили. Серед них є схожі на перше у світі письмо. Та кам'яна могила не відкриває своїх таємниць. Ніхто ще не дізнався, як розчаклувати прадавнє місто. Можливо, це зробить хтось з наших глядачів? Успіху вам!